Загальноосвітня школа номер 43 імені Костянтина Ольшанського – одна з тих, кому вручили сигнальні жилети. Навчальний заклад знаходиться неподалік від проїжджої частини. Ідучи на екскурсії, школярам доводиться переходити дорогу, розповідає заступниця директора школи Олена Рябенко. Якщо ми виходимо, то ми обов'язково беремо якісь опознавальні речі, щоб водії зупинялися, ми чергуємо. Але ж ми гадаємо, що ці жилети і ці нарукавники допоможуть нам при переході доріг, коли наші діти йдуть на якісь заходи. Ми часто ходимо в бібліотеку на проспекті Корабелів, наші учні часто їздять до музеїв, до кінотеатрів. І класним керівникам буде зручніше, якщо ми зможемо видавати їм ці речі для відвідування міських заходів. У світловідбиваючому комплекті 8 жилетів та 20 нарукавників. Надівають іменно на руки, тобто там їх багато, либо один, либо два. І також жилет, который дети надевают. То есть самая национальная программа Traffic Challenge, чтобы там написано попереджение дорожньо-транспортних пригод молоді. Тобто діти їх надягають, вони дуже такі яскраві, зі світловідбиваючими елементами, тому на дорозі будуть помітні. Мета світловідбиваючих елементів – запобігти дорожньо-транспортному травматизму серед дітей, говорить поліцейський Олександр Федоров. Молодшому поколінню нагадати правила дорожнього руху, усвідомити їх щодо ПДР, та нагадати вже дорослим поколінням про їх відповідальність щодо ДТП та інших пригод. Саме тому нам було надано певні жилети та світловідбиваючі елементи, які ми згодні передали школам. На даний момент отримали 5 шкіл ці жилети та світловідбиваючі елементи. З 1 вересня іншим школам, які є в списку, ми вже передамо. Але ми не просто приїхали в школу та їх віддали. Тобто ми провели заняття з учнями школи, нагадали їм правила дорожнього руху, як себе поводити в тій або іншій ситуації, розказали, для чого потрібні світловідбиваючі елементи та жилети. І якщо вони будуть йти на екскурсію зі школи або виходити за межі школи з викладачами, вони надягали, водії їх бачили та вони вже були помітними для водіїв. Цьогоріч на Миколаївщині до першого класу йдуть 12 301 школяр. У Департаменті освіти і науки сподіваються, що держава забезпечить сигнальними жилетами безпеки усіх першачків. Проте директорка департаменту Олена Довиченко говорить, поки що такої інформації не отримували. Володимир Гройсман зазначив, що ці жилети отримують у вересні всі учні початкової школи за рахунок державних коштів. Тому ми сподіваємося, що настане вересень і ми ця ініціатива буде реалізована в життя. Поки що інформації конкретно ми ще не отримали. Ми як звичайна річ. Тому я переконаний в тому, що це дасть можливість нам дуже багато дітей захистити. І от ми починаємо ще одну таку традицію. У нас є пакунок малюка, а є от ще такі жилети. Так що так. У вересні світловідбиваючі елементи мають отримати ще 5 навчальних закладів міста, 3 дитячих садка та 2 школи. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.